Мої вітання на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Юлія Шушкіна. І про важливі новини просто зараз. У Любомлі сталося ДТП. 27-річний водій Нісан збив 66-річну жінку. Відомо, що пенсіонерка перетинала проїжджу частину по зебрі. Як повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області, автопригода трапилась учора ввечері 1 грудня по вулиці Володимирській. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Нині постраждала проходить обстеження. Також відомо, що водій був тверезий, транспортний засіб вилучили. Нині триває перевірка. У Володимирі 26-річний чоловік випав з вікна 5-го поверху та загинув. Трагедія сталася 29 листопада близько 10-ї вечора. Відомо, що чоловік був у нетверезому стані. Про це повідомляє видання «Бух». Зазначають, він випав з власної необережності, коли оперся на кухонне вікно під час куріння. Правоохоронці кваліфікували інцидент як нещасний випадок. Луцький національний технічний університет став першим навчальним закладом на Волині, який під'єднав DIEC-UR. Завдяки цьому університет перейде у режим без паперів. Щоб подати документи у приймальну комісію, абітурієнтам ЛНТУ більше не доведеться брати із собою паспорт та ідентифікаційний код. Вони зможуть завершити їх із дії. Той самий алгоритм в університеті буде застосовано, наприклад, при зверненні до бухгалтерії, оформленні читацького квитка чи поселенні у гуртожиток. Для цього достатньо просто скористатися застосунком «Дія». Минулої доби через обстріли підтримуваних Росією бойовиків на Донбасі загинув український військовий. Про це повідомив штаб операції Об'єднаних сил. Згідно з повідомленням, бойовики стріляли 4 рази. За добу 1 грудня в Україні виявили 13531 випадок коронавірусної хвороби COVID-19. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Минулої доби 23535 людей одужали, а 525, на жаль, померли. На Волині за добу 647 людей захворіли на коронавірус, а 14 померли. Президент Володимир Зеленський призначив на вакантні посади 28 суддів у судах першої інстанції. Серед них опинилися двоє суддів, які виносили рішення проти активістів Євромайдану. Про це йдеться в указах президента. Водночас аналітичний центр фундації «Де Юре» наголошує, що двоє суддів – Петро Заруба і Андрій Ключник – засуджували активістів Євромайдану. Заруба став новим суддею Дарницького районного суду Києва, а Ключник – Святошинського районного суду столиці. У місті Добропілля, що на Донеччині, 90 шахтарів організували протест проти затримання заборгованої зарплати та відмовилися підійматися на поверхню. Про це повідомив керівник Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Йдеться про працівників дільниці номер 2 шахти «Алмазна», яка належить держпідприємству «Добропілля вугілля видобуток». Загалом ця організація заборгувала своїм працівникам понад 100 мільйонів гривень. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що у разі вторгнення Росії в Україну проти Російської Федерації запровадять такі економічні санкції, від яких раніше утримувались. Він також підкреслив, що НАТО готове посилювати оборону східного флангу. Про це він повідомив на прес-конференції 1 грудня. Збройні сили Росії розпочали традиційні зимові навчання, які цього року відбудуться в окупованому Криму та в регіонах, що межують з Україною. Про це повідомляє Бабель з посиланням на прес-службу Південного військового округу. До маневрів залучать понад 10 тисяч військовослужбовців із мотострілецьких і танкових підрозділів. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011.